Прийомах попрощалися з солдатом Вадимом Приходьком. Чоловік, що захищав цілісність і незалежність України впродовж 8 років, помер від хвороби, перебуваючи в Сумах 7 серпня. Трохи більше, ніж за тиждень до цього, захисник відзначив 50-річчя, розповіли його рідні. Наш син пішов на війну в 15-му році. Він був в АТО, потім був в ООС. И как только началась война, он сразу пошел. Он пошел в марте месяце. Перед этим он еще мне звонил. «Мам, ты мне сделай торт?» Я говорю: «Вадим, ты торт не довезешь». Я говорю: «Я тебе сделаю пироги». Он приехал с войны в отпуск. 50 лет отметили. А 7-го уже нет. Он мне запомнился, он шутил хорошо, звонил все время, спрашивал, что ты, как ты. Вадима Приходька відспівали в Сумському храмі святого великомученика Георгія Переможця. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині по всіх час, на віки віків, амінь. Він дуже добрий був із дитинства, завжди, сусідка розказувала, завжди ділився, дуже спокійний такий, хороший. Я в шокі просто. У нього гражданська дружина і двоє дочок. Ну, він воспитував і ще й сина. Вони коли стали жити, було 3 роки сину, 3 діток, виходить. Сьогодні прощаємося з солдатом Приходька Вадимом Миколаївичем. 29.07.1973 року народження, проходив службу на посаді механік водій гармат Литерійського дивізіону сухопутних військ України. Помер 7 серпня 2023 року в місті Суми під час знаходження у відпустці. Чоловіка поховали на Новоцентральному Баранівському кладовищі. Анна Книж, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.